На Закарпатті завершується опалювальний сезон 2021-2022. Він пройшов без зривів. А тепло закладам освіти, культури, охорони здоров'я тощо надавали 1139 котелень. Щоб забезпечити стабільне теплопостачання в осінньо-зимовий період, ОДА спільно з органами місцевого самоврядування сприяли та забезпечили укладання договорів на постачання природного газу з ТОВ «Нафтогаз Трейнинг» за спрощеною процедурою закупівлі. Загалом упродовж цього часу у соціальній сфері опалювали 1259 установ. Станом на 19 квітня усі територіальні громади прийняли рішення завершити опалювальний сезон. Однак це не стосується тих установ бюджетної сфери, де проживають внутрішньо переміщені особи. Щоб забезпечити для них тепло, зовнішні та внутрішні комфортні умови перебування, такі об'єкти і надалі опалюватимуться, оскільки вночі ще зберігається низька температура. Про це на своїй сторінці у Фейсбук інформує перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.